У квітні минулого року концерн Volkswagen досить голосно заявив про свої плани, представивши відразу 3 концепт-кари в Китаї – седан ID Aura і 2 кросовери – ID Evo та ID Era. Вже тоді було ясно, що йдеться не просто про шоу-кари для виставок. Усі 3 моделі готувалися до серійного втілення. І цей план поступово реалізується. Так, концепт ID Evo вже трансформувався у повністю електричний серійний кросовер ID Unix 08 та готується до виходу на ринок. І тепер поступово розкриваються подробиці про серійну версію ID Era. Його концептуальний образ ліг в основу великого 3-рядного флагманського кросовера ID Era 9X, електромобіля зі збільшеним запасом ходу, розрахованого на сімейну аудиторію та далекі поїздки. Додатковий інтерес до моделі підігріло і те, що 15 січня Volkswagen офіційно оголосив про початок зимових випробувань ID Era 9X. Причому формат цих тестів у марки є досить незвичним. Це не закриті заводські випробування та не демонстраційні заїзди для журналістів. У випробуваннях беруть участь реальні користувачі, які приїжджають на тестовий майданчик, щоб особисто перевірити автомобіль у складних зимових умовах та оцінити його ключові переваги на практиці – німецьку надійність та налаштування шасі в поєднанні з електричними технологіями. Німецький виробник відверто визнає, технології збільшеного запасу ходу традиційно погано ладнають із холодом. Взимку такі системи часто стикаються з цілим набором проблем – від складного запуску та відчутної втрати потужності при низькому рівні заряду батареї до збоїв у роботі генератора та всієї електричної частини. На цьому фоні зимові випробування моделі ID Era при екстремальних мінус 30 градусів виглядають не просто формальністю, а цілком свідомою демонстрацією впевненості компанії в новому флагмані 9-ї серії. Судячи з заявлених результатів, автомобіль проєктували з розрахунком на ті умови, в яких більшість електрифікованих моделей починає здавати позиції. Новий флагман призводиться в рух виключно електромоторами, а бензиновий двигун тут виконує строго допоміжну роль. Він не крутить колеса, а служить генератором для заряджання тягової батареї. По суті, маємо класичний послідовний гібрид. В якості двигуна використовується 1,5-літровий агрегат власної розробки Volkswagen потужністю 143 сили та 240 ньютон-метрів. Він оснащений турбокомпресором із змінною геометрією і працює за циклом Міллера. Ті ж технічні рішення застосовуються і на моделях Porsche. За словами інженерів, саме така конфігурація стала ключем до зниження чутливості системи до сильних морозів, що для машин із збільшеним запасом ходу є критично важливим. Кросовер запропонують у версіях із заднім чи повним приводом. Базова задньопривідна модифікація оснащується електромотором потужністю 299 сил і може комплектуватися або літій-залізофосфатною батареєю ємністю 51,1 кВт-година, або нікель-марганець кобальтовим акумулятором на 65,2 кВт-години виробництва Kettle. Залежно від батареї, запас ходу виключно на електротязі становить 267 або 340 км за циклом WLTP. Повнопривідна версія отримала 2 електромотори із сумарною віддачею 517 сил та топовий акумулятор ємністю 65,2 кВт-години. У цьому виконанні автомобіль здатний проїхати до 320 км у суто електричному режимі. При цьому загальний запас ходу та дані щодо витрати палива виробник поки не розкриває, залишаючи ці цифри на потім. Під час випробувань компанія Volkswagen підійшла до справи ґрунтовно та розробила для 9X 7 спеціальних тестових сценаріїв. Серед них розгін з 0 до 100 км на годину при низькому рівні заряду батареї,
екстрене гальмування на снігу, перевірка роботи системи стабілізації, рух по колу на слизькому покритті, різка зміна смуги на снігу, а також прокол шини на високій швидкості в зимових умовах. Ці тести цілеспрямовано торкалися ключових слабких місць автомобілів зі збільшеним запасом ходу при низьких температурах, таких як втрата динаміки при розрядженій батареї та нестабільна поведінка на льоду та снігу. В результаті користувачі отримали можливість на практиці оцінити роботу силової установки Volkswagen у зв'язці з шасі та системами керування автомобілем прямо в реальних зимових умовах. Під час тестування 9X показав, що вміє поєднувати динамічну стійкість із безпекою, поєднуючи перевірений німецький досвід із сучасними технологіями інтелектуального шасі. Спереду встановлена двоважелева підвізка, ззаду – 5-важелева. При цьому гідравлічні втулки на обох осях забезпечують відмінну цілісність та якісне гасіння вібрацій. Двокамерні, пневматичні амортизатори та адаптивна підвізка DCC гнучко реагують на різні дорожні умови, знаходячи баланс між динамікою та комфортом. А система підрулювання задніх коліс додає впевненості на високих швидкостях та скорочує радіус розвороту до 4,8 метрів. За своїми габаритами флагман впевнено виходить за рамки звичного уявлення про кросовери Volkswagen. Він помітно більший за більшість моделей марки і, що особливо цікаво, за розмірами перевершує навіть BMW X7. Довжина кузова складає 5207 мм, ширина – 1997, висота – 1810, а колісна база – 3070 мм, що безпосередньо натякає на просторий салон. Мінімальний дорожній просвіт – 170 мм, споряджена маса десь 2700 кг. Візуальну солідність доповнюють 20 та 21-дюймові колеса. Серійна версія Volkswagen ID Era 9X загалом майже не відійшла від концепту. Зміни є, але вони скоріше точкові. Наприклад, вертикальні блоки фар зберегли форму, проте отримали іншу діодну начинку. Задній номерний знак переїхав з бампера на двері багажника, а сам бампер втратив вертикальні світлові штрихи. Замість них тепер одна суцільна світлова смуга. Також оновили спойлер, а над лобовим склом з'явився лідар. В іншому екстер'єр зібраний за всіма актуальними канонами – гладкий, майже повністю закритий ніс, висувні ручки дверей і візуально парячий дах. Дизайн – річ безумовно суб'єктивна, проте від відчуття не втекти. Новий ID Era 9X практично втратив відомі риси Volkswagen і став схожим на один із безлічі китайських кросоверів. Втім, дивуватися тут особливо нема чому. У боротьбі за позиції на одному з найбільших автомобільних ринків світу виробники сьогодні готові йти на різні компроміси, навіть якщо заради цього доводиться пожертвувати фірмовим стилем. Інтер'єр серійного кросовера поки що тримають у секреті. Судячи з провісника моделі, новинка, напевно, отримає гігантський екран мультимедійної системи, який майже повністю займає передню панель. Крім того, можна очікувати задні екрани для пасажирів та навіть дисплеї на дверних панелях для керування музикою та іншими функціями. Салон при цьому розрахований на 6 пасажирів. Щодо технологій, системи допомоги водієві 9X розроблялися спільно з Momenta і включають найсвіжіші програмні рішення для вдосконаленої інтелектуальної підтримки на дорозі. Volkswagen ID Era 9X збиратиметься на спільному підприємстві SAIC Volkswagen. Продажі на китайському ринку стартують зовсім скоро, хоча ціни не оголошені. Поки малоймовірно, що модель з'явиться за межами Китаю, але в деяких європейських ЗМІ вже з'являється інформація, що німецький автовиробник розглядає можливість випуску електромобілів зі збільшеним запасом ходу для Європи та Америки.
На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.